Їжачок добрячок. Їжачок добрячок. Жив у лісі їжачок, не посидько добрячок. Він усюди снови гав і звірятам помагав. Зайчик з поля моркву ніс, аж змокрів у нього ніс. Їжачок, почувши ох, мовив: «Нумо, друже, вдвох!» Розгубився ведмідь: «Порадь, як малину всю зібрать?» Дав пораду їжачок, ось і повний козубок. Гвалт зняла пташок сім'я, пнеться до гнізда змія. Їжачок прибіг на крик, кривдницю голками штрик. Хатки в білочки нема, а вже люта йде зима. Їжачок поміг рудій, у теплі добрі радій. В лісі чується чмих-чмих, їжачок вітає всіх. А натомиться бува, під грибочком спочива. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.